записався. Добрий день, дякую тобі величезно. У мене справа, та більш-менш, Єва мене трошки була приболіла, ще побачила чуть-чуть. А так то ось на заміні. Саша, в тебе всі стежкільки. І дружина, і брат, і, коротше, ти щось мені розказуєш, а потім виявляється, що ти з Тернополя. Чи вже з якогось іншого міста? Ясно. Дякую вам за підписочки величезні.